отримати Бранку. Надія невинна, вона повинна бути на волі. Сумчани вийшли з плакатами на захист Надії Савченко. День гімна. Ми знаємо свій гімн, знаємо свою культуру, знаємо свою історію. Сумчани заспівали гімн у повному його варіанті. Тарасове слово. Він писав гарні твори про наше майбутнє. Півсотні виконавців показали творчість Кобзаря. Тільки головні події дня у репортажах кореспондентів ЮАСУМ. В ефірі новини на часі. Я вітаю вас. Розпочалася середа з акції протесту. У Сумах сьогодні містяни вийшли на вулицю, аби підтримати українську льотчицю Надію Савченко. Вона на знак протесту голодує з грудня минулого року. Хто з сумчан прийшов підтримати Бранку, далі розповість моя колега Тетяна Юхта. По обіді на Майдані Незалежності зібралося кілька десятків сумчан з написами «Волю Надії Савченко». Ми дуже хочемо, щоб її випустили на свободу, щоб вона бросила голодати, бо нам, якби, герої потрібні живі, бо ворог дуже буде радий, коли ми будемо помирати. Надія – це на даний час символ України, символ незламності і борця за суверенітет і за незалежність. За кілька хвилин ці люди вже біля пам'ятника Шевченка. Ми хочемо, щоб її визволили сьогодні, завтра, не пізніше. Ми з нею. Надію Савченко в Росії звинувачують у вбивстві двох працівників російського телебачення на сході України. Вона незаконно звинувачена в Росії. Вони її вивезли на територію, в плен взяли її з собою практично, хоч війна і не об'явлена, вона як війна плена там содержиться. І кожен повинен вийти, показати свою підтримку, показати, що Надія невинна, вона повинна бути на волі. Ми не байдужі, що Надія нам не байдужа, що її судьба нам не байдужа. Тому що якщо за неї не тільки весь народ України, а ще й весь народ миру. Надія Савченко вже більше півроку знаходиться в російському СІЗО. Сьогодні шостий день, коли жінка відмовилась не тільки від їжі, а й від води. Нагадаємо, Надія Савченко – 34-річна українська військова. Брала участь в АТО як доброволець батальйону «Айдар». Російські прокурори вимагають ув'язнити українку на 25 років. Тетяна Юхта, Сергій Сурков. На часі новини. А на самому суді в російському Донецьку Ростовської області, де сьогодні відбулося чергове засідання у справі Надії Савченко, вона мала останнє слово. І воно було майже тотожним тому, що напередодні виклали в соціальні мережі. До всього додала ще кілька слів. Управ на тиждень життя. Тепер у вас є тільки тиждень на винесення рішення. І, можливо, я ще доберу. Суд, на якому Надії Савченко винесуть вердикт, перенесли на 21 і 22 березня. Нагадаю, від 6 березня Надія Савченко не їсть та не п'є. А у Сумах поліція затримала чоловіка, підозрює його в крадіжках кабелів. Наразі говорить про 5 таких епізодів, начебто тягнув дроти телефонного зв'язку з підвалів багатоповерхівок. Затриманий раніше судимий мешканець міста Донецьк, який вже півтора року мешкає на території міста Суми, являється переселенцем з тимчасово окупованої території. В даний час викрито причетність його до скоєння 5 фактів крадіжок саме з підвальних приміщень багатоповерхових будинків на території міста Суми. Сам спійманий не заперечує здіяного, говорить, треба було на щось жити. Подробуємо зараз. Поки зима, і так особо ні за квартиру не платити. Наразі затриманий у СІЗО. Санкція статті, за якою відкрили кримінальне провадження, передбачає позбавлення волі на строк до 6 років. Вони вишикувалися, підняли прапор і заспівали. 6 березня близько півсотні сумчан у сквері Шевченка відзначили День гімна. Виконували повний текст українського славня. Наша Катерина Гладенко була там. Із якими думками і почуттями містяни співали «Ще не вмерла Україна», розкаже далі. 13 років тому Україна отримала державний гімн у сучасному вигляді. Тоді Верховна Рада прийняла закон про державний гімн України на музику Михайла Вербицького. За словами Павла Чубинського, ще не вмерла Україна. Тільки тоді змінили першу строфу на «Ще не вмерла в Україні» і «Слава і воля». Вже тоді стаття 20 Конституції України отримала завершений вигляд.
Український славен – це один куплет та приспів. Сьогодні ж сумчани співатимуть твір Вербицького у повному варіанті. Для цього мають аркуш із віршованим текстом. Підтримую нашу вільну, соборну Україну. Тому дали нам ще мій гімн, тепер вивчимо, будемо до кінця знати. Я люблю Україну. Для мене важливо це. Хочеться всьому світу сказати, що ми дійсно українці, що ми знаємо свій гімн, знаємо свою культуру, знаємо свою історію, донести це до дітей. А ще більше хочеться донести до тих людей, які цього не знають. Я прийшла сюди, щоб гімн співати. І рівно о півдні центром міста линуло. Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини. У 202-го річницю з дня народження вшанували Тараса Шевченка. В Сумах все розпочалося у сквері імені українського поета. Хто туди прийшов, що говорять про Кобзаря та його творчість сумчани – дивіться далі. О півдні на мітинг біля пам'ятника Шевченку зібралися кілька сотень сумчан з квітами, прапорами та кульками, а дехто з рядками українського поета. «Ти взяла мене маленького за руку і в школу. Хлопця відвела до п'яного яка в науку. Почися, серденько, колись з нас будуть люди, ти казала. Ми дуже поважаємо творчість Шевченка, його демократичні погляди. І сьогодні ми своїм нутром, своїм єством підтримуємо ту політику, яка повинна бути у нашій державі. Сьогодні величайше свято. Те, що мріяв великий наш ось. Тарас Григорович, здійснилось, і в нас є зараз незалежна, вільна Україна. Рядки, написані Кобзарем майже 200 років тому, називають доречними і важливими і в наш час. Чи актуальна його поезія сьогодні в наш час? Дуже актуальна. Чому? То, що його слово правдиве. Правдиве його слово. От. Воно справжнє і справжнюється. Він висвітлював багато речей, які зараз у нас відбуваються в суспільстві. Анна Книж, Сергій Мілевський. На часі новини. А от у Глухові згадувати Кобзаря сьогодні було ніде. Там пам'ятний знак Тарасу Шевченку збив водій вантажівки. Саме біля нього місцеві жителі планували вшанувати пам'ять Кобзаря. Так пам'ятний знак виглядав раніше. Його встановили з нагоди 130-річчя перепоховання поета. Тарасове слово. Сьогодні воно звучало і у театрі юного глядача. Акція, яку присвятили пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, зібрала у Сумах виконавців з різних куточків області. Чому учасники вирішили взяти участь у конкурсі читців і як їх оцінювали члени журі – дивіться далі. Кобзар зустрічає у фойє. Він зображений у різних формах – скульптури, вишивка та Шевченко на полотні. У залі читають уривки творів письменника. Як та воля, що минулась, Дніп широкий, море, степ і степ, рибуть пороги і могили гори. Тарас Шевченко, каже, це наш Кобзар. Він дуже талановитий був, дуже знаменитий не тільки по всій Україні, а й по інших містах, країнах навіть. Шевченко мені подобається, тому що він писав гарні твори про наше майбутнє. Да, нужно, потому что это развивает в людях творчество, во-первых, во-вторых, развивает память. На розсуд суддів свій акторський талант представили майже півсотні виконавців. Рівень виступаючих, тут у мене є певні зауваження. Хотілося б, щоб вищий був рівень, тому що те, що ми слухали, не відповідає нашим бажанням, моєму особисто бажанню. Мені б хотілося, щоб вищий рівень був. Але це діло поправиме, дітки будуть працювати. Головне, що? Головне в цьому, що дітки читають
пророка України. Конкурс читців проходить кожного року, а саме в форматі культурно-просвітницької акції це вперше. І нам дуже цікаво було, наприклад, ви бачили наш стенд, що для мене Шевченко. Дуже цікаво прочитати думки саме юних митців і вже знаних виконавців, які писали на цьому стенді, що для них Шевченко. На горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мені дуже сподобалося, як інші люди їх розказували, як діти. Ну, вони самі відчували ці вірші. І найбільше мені сподобався вірш «Потоплена». Ця дівчина розказувала його дуже з інтонацією, вона правильно її передавала. Учасники, вони виступали на високому рівні, тобто атмосферно. І коли вони виступали, я відчував всю атмосферу віршів Шевченка. Переможців конкурсу рекомендуватимуть до участі у всеукраїнському етапі читців у столиці. Катерина Гладенко, Олександр Гордус. На часі новини. Такою побачили середу мої колеги. Якщо вам є що додати, телефонуйте до нашої редакції. Телефон 374-444. Ми чекаємо на ваші історії. А завтра зранку у цій студії працюватиме Євген Перестенко. Він розпочне новинний день о 7:30. Я ж з вами прощаюся. Не перемикайте ЮАСУМИ.